З гойканням браво зустрічала публіка у другому відділі концерту знаного Петра Матія та лауреатів всеукраїнського та міжнародних конкурсів ансамбль народних інструментів «Гармонія» у складі викладачів коледжу, яким руководить Анастасія Жужкова. Світлана Іванівна Стегней, директор музичного коледжу імені Дезидерія Задора, довго вже співпрацює з Петром Матієм. Та інтересно, як і все робить? Говорити про Петра Петровича – це про таку особливу людину, людину талановиту від Бога. Це можна назвати золотий соловейко нашої закарпатської срібної землі. Це людина, яка на повагу, на шану заслуговує, і тільки самі хороші слова, які можуть бути сказані сьогодні в його адресу. Його талант знають всюди, як в Україні, так далеко за його межами. Тому що відданість цій справі, відданість мистецтву, відданість служінню мистецтву, і він служить йому дійсно щиро, професійно, і його голос завжди звучить. Ми дуже довгий час з ним співпрацюємо, це з оркестром народних інструментів, і ми маємо таку честь мати такого соліста, який неодноразово у всіх наших концертах приймає активну, не то щоб сказати активну участь, а він дуже любить співати з оркестром, і слухачі дуже люблять його, коли він теж співає з оркестром. Його репертуар дуже обширний.
Це починаючи від зарубіжної класики, української класики, твори сучасних композиторів, а також він є автор багатьох своїх власних пісень. Ну, дійсно, так як нашу закарпатську пісню, так, напевно, йому вдається найбільше. Сьогодні він теж здивує нас дуже цікавим репертуаром. Це будуть теж багато творів, це і зарубіжної класики, твори українських композиторів, закарпатських композиторів. І дійсно він здивує, знаєте, напрочуд, що мені приємно, що не дивлячись на його поважний вік, але його голос звучить, твори звучать, він передає образність творів, він передає характер творів. Хай Бог дає йому, щоб його голосочок ще довгі-довгі роки звучав, і щоб радував він всіх нас, щоб радував всіх слухачів, які завжди чекають на приємну музичну зустріч із Петром Петровичем. Петро Петрович – це глиба. Це, звісно, такий талант від Бога, якого я за свої 30 років я ще не бачив такого. Перше я почув Петра Петровича ще в Віршавській музичній школі, коли був учнем. Їхній ансамбль «Гармонія» мене дуже вразив. Я пам'ятаю, що я їх всіх запам'ятав. І скажу вам так, ніколи не думав, що буду робити з Петром Петровичем. Але от відколи з'явився в філармонії, був створений ансамбль «Гармонія», з тих пір ми почали йому акомпонувати. Та ще навіть раніше, ще в училищі музичному, коли з оркестром, він же ж всюди співає і всюди всіх радує своїм талантом. З Петром Петровичем у нас багато плідної співпраці, багато концертів, багато закордонних концертів. Петро Петрович. Як за кордон сприймає його? За кордон сприймає просто прекрасно. Тому що, я вам скажу, деколи навіть не розуміють слова, але Петро Петрович так передає зміст того твору, що він співає, що люди можуть і без слів його зрозуміти. Дуже люблять його. Дуже. Всюди, завжди після концерту до нього підходять, цілують, обдібають, бо то Петро Петрович їх порадував.
сподобався концерт Петра Петровича. Він завжди проходить на висоті, він проявляється в усіх своїх концертах як чудовий виконавець, як харизматичний виконавець, який подає приклад усім нам. І різні його концерти просто проходять на висоті, це прекрасний рівень його виконання. Сьогодні дійсно справжнє свято, бо на сцені великий метр вокального мистецтва. Інакше його не можна назвати. Довгі часи роботи на філармонійній сцені, а також і в нашому коледжі в даному етапі. Петро Петрович звучить, незважаючи на літа, незважаючи на погодні умови в нього, але звучить прекрасно. Це все говорить про це, що маючи гарну голосову природу, він отримав дуже чудову школу вокальну. І з такою школою він буде співати, звичайно, хоч до 100 років. Я думаю, що все буде звучати. Ну, як людина, він завжди був з гумором, прекрасний, в нього все було легко і потужно одночасно. Так що сьогодні свято, у нас усіх свят.